вагіть оголошений виступ російського диктатора таки з'явився в ефірі. Путін знову зробив низку заяв, заготовлених відповідно до кремлівської методички. З його слів, виявляється, сторона агресора терпеливо вела переговори, щоб мирно вийти з конфлікту. Багато порожніх слів було присвячено Заходу. Підтримку України він назвав спектаклем і блефом. За його версією, наші партнери розвалили Лівію, Сирію та Югославію, а всі країни на планеті мають по декілька американських баз. До речі, в Голокості за альтернативною версією історії диктатора також винні США. Що стосується України, то Путін побоюється, що ми готуємо нові удари по Криму. Також наша країна використовується Западом як таран, а Росія просто обороняється. Всьому цьому кремлівський начальник навіть підібрав назву – проект «Антиросія» і каже, що захищати дітей від деградації – обов'язок кожного росіянина. Многие из них, эти риски, было невозможно просчитать заранее. Реагировать приходилось в буквальном смысле с колес по мере возникновения проблем. Как на уровне государства, так и в бизнесе решения принимались в максимально оперативном режиме. Мы обязаны защитить наших детей, и мы сделаем это, защитим наших детей от деградации и вырождения. День рідної мови – це свято в усьому світі, відзначають мільйони людей. Вшанувати мовні та культурні традиції, які передаються в покоління з покоління, також зібрались вінничани. На площі біля пам'ятника Тарасу Шевченку молодь згадувала великого генія. Наше сьогодення доводить – без мови немає нації, кажуть викладачі. Колись ми просто знімали відео, ролик із іноземцями, де диктували, наприклад, вірш Тараса Шевченка. Колись ми з дітьми проводили акцію. Сьогодні ми вирішили провести акцію ось в такий спосіб, де українець, українка в національному вбранні роздають перехожим поезії відомих українських письменників. Тому що саме сьогодні ми відзначаємо День рідної мови, і кожна нація має гордитися, цінувати, плекати і говорити рідною мовою. А на фоні наших подій в Україні, війни, сьогодні актуальність рідної мови надзвичайно велика. Орден, який не встиг отримати герой з Вінниччини, вручили його матері. Медаллю за мужність 3-го ступеня старший солдат Сергій Кінзерський був нагороджений 16 квітня за героїзм у боях проти окупантів. Та особисто забрати нагороду чоловік не міг, бо продовжував захищати Україну на передовій. А вже через місяць після присвоєння ордену воїн 57-ї мотопіхотної бригади загинув. Життя бійця обірвалось під час виконання бойового завдання в районі селища Тошківка Сєвєродонецького району Луганської області. І ось тепер нагороду вручили матері героя Світлані Леонтіївні. Її сину, який з 2019 року захищав нашу державу, навіки залишиться 27 років. За своєю порцією цукру до Вінницького міського центру надання гумдопомоги прийшов батько 3 дітей. Пан Владислав каже, тут вже не вперше. Цукор згодиться, є закрутки, сезон буде. Скоро будуть ягоди, будуть фрукти, ну і чай, звичайно. Я думаю, що це дуже добре. У центрі на родину видають 50 кілограмів. Усі, хто сюди прийшов і вишукувався в чергу, це багатодітні родини, які перебувають на обліку у департаменті соцполітики. Це немало, це дуже важливо, я дуже вдячна, тому що я печу дуже часто, хліб печу вдома. Мені відчутно, я дуже вдячна. Можливості підтримати малечу та їх батьків антикризова команда міста шукала за кордоном. Завдяки співпраці між регіонального координаційного гуманітарного штабу та швейцарською гуманітарною місією волонтери передали до України 50 тонн цукру. Фахівці департаменту соціальної політики запрошують також багатодітні родини для того, щоб вони отримали цукор. Але мова знову ж йде саме про тих сімей, де троє і більше дітей перебувають в департаменті і отримують пільги на житлово-комунальні послуги. Цукор ми отримали завдячуючи в рамках швейцарської гуманітарної місії при підтримці міжрегіонального координаційного штабу. Тому це велика підтримка для багатодітних родин. Всього по мішку з цукром отримують 1000 сімей Вінницької громади. Усім їм попередньо зателефонують працівники департаменту та призначать дату і час видачі допомоги. Повернення
Артем Солі. «Юнайтед 24» випустили спеціальну партію легендарної солі до річниці повномасштабного вторгнення. Влітку 22-го року пачки «Артем Сіль», яку знають і люблять мільйони українців, зникли з полиць великих продуктових мереж. Все тому, що у квітні через російські обстріли в шахтах Соледара вперше з часів Другої світової війни перестали видобувати кам'яну. Цехи величезного підприємства згоріли, обладнання було знищене. Втім, сама сіль шахт Соледара вціліла. Вона стала ще одним символом надзвичайної мужності, спротиву, міці українських захисників та всього українського народу. Тож 20 тонн, які вдалося знайти і зберегти, розділили на 100 тисяч пачок по 200 грам. Коштує 1500 гривень. Увесь прибуток, а це 465 гривень з кожної пачки, направлять на формування флотилії дронів камікадзе для ГУР. Придбати сіль можна у будь-якому магазині «Сільпо» або замовити онлайн. Тепло від дому до окопу – так називається проєкт міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, що продовжує реалізовуватися на Вінниччині. Цього разу наші благодійники допомогли 14-й бригаді оперативного призначення. Теплу гуманітарку, а це 9 тисяч хімічних грілок, передали Сергій Моргунов та В'ячеслав Соколовий на передову. Для військових така підтримка сьогодні на вагу золота. Такого багаття, як самого, ми розвести там не можемо. Самі розумієте, це пряма загроза своєму життю та виявлення позицій, де ти знаходишся. Тому всіма максимальними такими скритними моментами хлопці здійснюють обігрів. Нагадаємо, гуманітарний штаб вже не вперше передає засоби обігріву на фронт. Раніше ці компактні та зручні грілки отримали вінницькі спецпризначенці та 59-та бригада. Саме цей проект гуманітарного штабу по пакетам для зігріву, його ініціатива належить Володимиру Борисовичу Гройсману, хоча слід зазначити, що зараз виходять на нас міжнародні партнери із пропозиціями про ті чи інші засоби зігріву, надання продуктів, оскільки бачать роботу штабу, яка спрямована на підтримку Збройних сил. В планах засновників штабу продовжувати свою місію та забезпечувати наших захисників усім необхідним. Швидко та якісно. У територіальному центрі МВС, що на Чорновола, яблуку ніде впасти. Тут він працює понад 6 місяців. До повномасштабного вторгнення перед переїздом до Вінниці центр працював у Херсонській області. Всі працівники, що змогли покинути окупований регіон, також оселилися у нас. Наразі в центрі чимало охочих отримати державні послуги. Хтось хоче отримати новенькі номерні знаки, хтось з відвідувачів проводить експертизу машини, а хтось – навчання. Загалом центр надає понад 80 послуг. Ми займаємось реєстрацією-перереєстрацією транспортних засобів, а транспортні засоби можуть бути також вибраковані, це повна вибраковка. Після цього автомобілі не мають права пересуватися по шляхах. Також видаємо національне посвідчення водія, яке отримується вперше, складаються теоретичні і практичні іспити відповідно. Здійснюється обмін посвідчення водія у зв'язку з втратою, у зв'язку з закінченням терміну його використання, а також видається міжнародне посвідчення водія як додаток до діючого національного. Цими лютневими днями Революція Гідності переживала свій найтрагічніший період. У 2014 році під час Євророволюції на Інститутській вулиці у Києві силовики розстрілювали протестувальників. Тіла вбитих майданівців викладали просто неба. Вшанувати пам'ять героїв у Вінниці зібрались представники міської та обласної влади, військові, правоохоронці, родичі загиблих героїв. Паперові янголи, якими завішані гілки, зробили вінницькі студенти разом зі школярами та музейниками. Усі вони також прийшли на площу Героїв Небесної Сотні, аби ще раз сказати спасибі загиблим. Вважаю, що головна мета цієї акції – це вшанувати пам'ять померлих людей, українців, звичайних українців, які виходили на Майдан і боролися за вільне життя нашої країни. І я вважаю, що цей день потрібно пам'ятати в нашій історії, потрібно розповідати своїм дітям, онукам.
І хоч в 2013-му сьогоднішні учасники акції були ще дітьми, кажуть, вже тоді розуміли актуальність і трагічність події, які відбувались в столиці. Ми виготовили своїми руками янголів. Я вважаю, мета цієї акції – показати, що українці – це одна велика дружня родина. Донести всім, що ми вірні, об'єднані. Вінничани вибороли призові місця Кубку України з фріфайту. Це український різновид бойових мистецтв. Відбувся турнір у Львові. За медалі боролися спортсмени з 15 регіонів України. Нашу збірну представляли бійці з 3 спортклубів. Вирішальні бали збірні принесли 2 вінничан. Зокрема, Дмитро Тус, вихованець клубу «Патріот», став віце-чемпіоном. У стартовому поєдинку він переміг бійця з Хмельницького, а у другому за очками здолав суперника зі Львова. А от у фіналі фортуна була не на його боці. Дмитро поступився бійцю з Дніпра. Бронзу нашій збірній приніс вихованець клубу «Тора Каї» Артем Мазур. Загалом спільні результати кожного учасника збірної допомогли посісти почесне 4-те місце в загальнокомандному рейтингу. Сильний вітер, дощ та штормове попередження. Такий прогноз погоди дали синоптики на вівторок у Вінниці та області. Оголошено 2-й рівень небезпеки – помаранчевий. Пориви вітру цього дня сягатимуть 20-25 метрів за секунду. Похмура погода у другій половині дня відступить, але ввечері небо знову затягнеться хмарами. Температура повітря коливатиметься від 4 до 8 градусів тепла. У цілодобовій варті просять вінничан бути обережними та за можливості утриматися від прогулянок.